Макрон поки що не підтвердив насправді цю інформацію від італійських ЗМІ, що він таки їде. В його адміністрації поки не надають чіткої інформації. Чи ви думаєте, що він таки приїде? І по-друге, чому він до цього ще не був у нас? Я думаю, що він приїде. Я не впевнений, що він приїде саме в ці дати. І я думаю, що не буде жодних проблем з його приїздом, з приїздом цілої трійки, може п'ятірки до України. Це буде беззалежно від того, яке рішення буде прийнято 17 числа. Моя особиста оцінка, що звичайно буде, Україна отримує статус кандидата, без жодних сумнівів. Можуть бути обмовки, можуть бути певні застереження, але Україна отримає цей статус. І властиво Макрон заповідав, що він цей статус, він хоче приїхати в Україну з чимось. Не зі зброєю, бо це буде виглядати не зовсім презентабельно, бо тут трохи він по-інакшому будує свою зовнішню політику. Він миротворець, тому він дзвонить до Путіна. Він хоче підписати мирну угоду, але не коштом України, тому Франція надає Україні зброю і фінанси для того, щоб Росія не перемогла. Щоб перемогла Україна, і він це декларує, але він не поїде просто робити візит, тому що всі, хто так хотів зробити, вже зробили. Тому він приїде або вже з готовим папером про отримання Україною кандидатського посвідчення, і відповідно він привезе це посвідчення, чи він, і Шольц, і Драгі, чи будь-яка інша комбінація, тільки в такий спосіб відбудеться його візит. Чому він до того не їхав? Властиво він це пояснив, тому що він з порожніми руками їздити не любить, це не в його традиції. І от він приїде не з порожніми руками, і тому ці витоки і в «Ля Стампа», і в «Більд», вони побудовані на тому, що вже є інформація про те, що Україна це такий статус отримує, і тому люди роблять логічне продовження логічного ряду. Ага, якщо Макрон казав, що він приїде не з порожніми руками, про що казали і в Шольца, то вони приїдуть в трьох. Про це пише Стампа, і тому я думаю, раніше писали, що прийдуть вдвох вони з Шольцем, бо треба розуміти, що Європейський Союз це дві країни, це дві ноги. Це Німеччина і Франція, це дві ноги, з допомогою котрих рухається Європейський Союз. Зараз, після того, як відбувся Брекзит, зрозуміло.